Юні спортсмени із 19 областей змагалися у Тернополі на всеукраїнських велоперегонах пам'яті Володимира Філіпенка. Організатори велоперегонів – Міністерство сім'ї, молоді та спорту України та Федерація велосипедного спорту України. 240 юнаків та дівчат із 19 областей України взяли участь у всеукраїнських велосипедних перегонах пам'яті Володимира Філіпенка, які відбулися у Тернополі. Юні спортсмени представляли 27 спортивних клубів, наймолодшому учаснику – 10 років. У цьогорічних велосипедних перегонах серед дівчат перемогу здобула Богдана Солтис, а серед юнаків переміг Валерій Романенко. Обидва спортсмени представляли Львів. Суддівська колегія складалася із 7 суддів національної категорії і одного судді міжнародної категорії. До речі, торік у велогонці пам'яті Філіпенка перемогу здобув тернополянин Владислав Щербань. Цього року він вже став призером європейських змагань серед юнаків. Зазначимо, що всеукраїнські велосипедні перегони пам'яті Філіпенка проводяться вже понад 20 років. Володимир Філіпенко – перший майстер спорту на Тернопільщині з велосипедного спорту. Норматив виконав у 1956 році. Він пропрацював тренером більше 30 років, підготував близько 25 майстрів спорту.